Загорівся магазин одягу. Була загроза розповсюдження полум'я на торгові лавки, розташовані поруч. На пожежу виїхали чергові караули 3-ї та 4-ї державних пожежно-рятувальних частин. Юра, стоїть, щоб криша не впала, потолок. Бо там пацани щось там. Стеля, стіни та речі, які знаходилися всередині, згоріли вщент. Протягом години рятувальники повністю ліквідували пожежу на площі 100 квадратних метрів. Було подано два стволи, один на гасіння, один на захист. Пожежу на площаді 100 метрів квадратних о 4 годині 50 хвилин ліквідовано. До місця пожежі залучалося 4 одиниці техніки та 20 чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.